Народному депутату Олексію Ковальову повідомлено про підозру у державній зраді. Про це інформує ДБР. У ході розслідування встановили. Ковальов обійняв посаду заступника голови у так званому уряді Херсонської області. А ще розмістив публікацію, де розповів про нібито інтеграцію Херсонщини до окупантів. Йому інкримінують державну зраду та посібництво агресору. Нардепу погрожує покарання до 15 років або довічне позбавлення волі. І Тетяна Сап'ян, радниця з комунікації Держбюро розслідувань, вже з нами на зв'язку. Тетяно, вітаємо вас. Вітаю, Назара, і вітаю, Тетяна. А отут дуже хотілося почути, адже тривав цей процес зібрання доказів і фактів по Ковальову, зокрема, напевно, був досить тривалим. Я просто хотів би нагадати нашим глядачам і виборцям Ковальова безпосередньо, що він же ж від початків, коли опинився після широкомасштабного вторгнення у себе в окрузі на Херсонщині, заявив, що він в такі складні часи не може бути не з громадою, не зі своїми виборцями. І от що стало тим поштовхом для нього, аби співпрацювати з окупаційною владою, і, власне, якими доказами на сьогоднішній день, аби висувати йому підозру, ви апелюєте? Давайте почнемо з того, що перевзувся у повітрі блискавично. Саме так би я охарактеризувала дії народного депутата, який зараз тісно співпрацює з окупаційними військами. Дійсно, Генеральний прокурор України на підставі зібраних Державним бюро розслідувань доказів повідомила про підозру у державній зраді та пособництві державі-агресору. Розслідування також встановило, що на додаток уже скоєного на початку він добровільно обійняв посаду заступника голови у незаконно створеному так званому урядовому держави-агресора, а ще раніше він співпрацював з окупантами на Херсонщині. Я нагадаю, що постачав харчові продукти до Криму, завозив з півострова паливно-мастильні матеріали, матеріали у голій пристані, віддав санаторій для розміщення рашистів. А потім він браво розповідав у соцмережах, що співпрацює з окупантами і вважає, що Російська Федерація надовго. Як ви вже зазначали вище, за вчинені дії йому загрожує покарання до 15 років або довічне ув'язнення з конфіскацією майна. І я також нагадаю, що усім охочим тісно співпрацювати з ворогом на тимчасово окупованих територій, якщо короткострокова вигода від співпраці з ворогом може перетворитися на тривале і на ганебне ув'язнення. Також варто зазначити, що державна зрада і колабораціонізм є пріоритетними кримінальними провадженнями для Державного бюро розслідувань. І як тільки буде завершене досудове розслідування, обвинувальний акт направлятиметься до суду. Таню, питання про те, що у заступника голови Харківської обласної ради виявили паспорт Росії. Йдеться про Богдана Мальованого. І, власне, саме ДБР ініціювало відсторонення його від посади. Але цей паспорт не з'явився у нього з моменту широкомасштабного вторгнення. Тобто виникає, звичайно, пряме питання до вас. Чому саме зараз, нарешті зараз, ДБР звернула на це увагу? Так, я також бачила, Тетяну, в засобах масової інформації про те, що ще 11 лютого про це повідомляли. І все таке інше, але тут варто зауважити, що зараз ось ця от ініціатива Державного бюро розслідування вже підкріплена перевіркою конкретних фактів. Справа в тому, що обмін інформацією між Україною та Росією фактично був призупинений з 2014 року. І для того, щоб перевірити ці дані, потребувало це досить багато часу. Це вдалося, і зараз є ініціатива Державного бюро розслідувань відсторонити його від посади. Як ми розуміємо, зараз м'яч на полі Харківської обласної ради, щоб вони зібралися і вирішили усунути його від посади. Я так наскільки я розумію і підтверджую, що є достатньо доказів для того, щоб це зробити. Уже облрада буде вирішувати. Пані Тетяно, у мене уточнення. А невже немає якихось механізмів, реєстрів? У нас тим паче зараз цифровізація, діджиталізація. Адже інформація щодо його паспорту, до речі, не лише паспорту, а водійського посвідчення, а також ідентифікаційного коду, які належать саме Російській Федерації, тобто і податки він платив, напевно, чи паралельно, чи окремо, не знаю, якось вказ Росії. Невже це не можна з'ясувати заздалегідь, власне? Тим паче, якщо це стосується чиновників високого рангу, там, депутатів і таке інше. Назаре, я думаю, що тут питання не лише до Державного бюро розслідувань. Коли людина обіймає певну посаду, я так розумію, що її мають перевіряти там на наявність громадянства іншої країни, ну і відповідно на можливу причетність до якихось кримінальних угрупувань. Я думаю, що тут питання буде до багатьох посадовців, але зараз мова йде про відсторонення від посади. Його причетність до диверсійно-розвідувальної роботи буде перевірятися, якщо з'являться докази
докази, які будуть підкріплені конкретними фактами, тоді ми з вами будемо говорити уже про кримінальні провадження. Тетяно, хочеться також запитати про ситуацію з болісною точкою на карті зараз з Херсоном, тому що незрозуміла ситуація була з Ігорем Колихаєвим. Його викрали російські окупанти тиждень тому. А по факту була також інформація, періодично вона з'являлася, що теж він має безпосередньо аграрне господарство, аграрні бізнеси на території. І, власне, теж були певні натяки від місцевих журналістів на його колабораційну діяльність. Наразі інформація ДБР збирається. Можливо, ви нам повідомите щось найближчим часом, чи жодних коментарів з приводу Херсона і Колихаєва надати не можете? Таню, я би робила акцент на тому і доносила це також до суспільства, що по виявленню державних зрадників і колаборантів, а також щодо, що стосується пособництва державі-агресору, це все 111 стаття Кримінального кодексу України. Правоохоронні органи працюють спільно в цьому напрямку. Тобто це фіксує як Державне бюро розслідувань, також Служба безпеки України для своїх суб'єктів і навіть Національна поліція України. Я думаю, що і переконана в тому, що досягається максимально зусиль для того, щоб усі факти, які стосуються навіть і особи, про яку ви згадали, про його причетність до колабораційної діяльності, факти збираються, і кримінальне провадження буде відкрите. От тільки зараз я вам не зможу точно сказати, ним буде займатися Служба безпеки України, чи цим буде займатися Державне бюро розслідувань. Дякуємо за уточнення. Дякуємо вам. Тетяна Сап'ян, радниця з комунікації ДБР, була з нами на зв'язку.